Ситуація щодо COVID-19 станом на 24 листопада в області протягом минулої доби одужав 261 пацієнт. У вірусологічну лабораторію скерували 1040 зразків біоматеріалу. Для дослідження методом ПЛР підтвердили коронавірус у 365 пацієнтів. З них семеро медиків та 21 дитина. Ну і за добу, що минула, на Закарпатті померло троє хворих із діагнозом COVID-19. На сьогодні в Закарпатській області розгорнуто 1885 ліжок. Станом на сьогодні майже 800 людей це з підтвердженими випадками і 1012 людей разом загальна кількість підтверджені плюс підозри. На сьогодні знаходиться одна людина на апараті штучної вентиляції легень і 34% людей потребують підтримки, кисневої підтримки. На сьогодні в області 687 кисневих ліжок, тобто ліжка забезпечені киснем, да, що складає майже 35%. Щодо статистики, порівнюючи два попередніх тижні, то ми можемо трошки так сказати, що дещо статистика краще. Цей тиждень порівнюючи з попереднім, да, на 16%, але це нас не заспокоює.